Вітаю! Я Наталя Буцикіна, викладач дистанційної школи «Математичка». І я хочу зробити так, щоб математика стала для вас необхідною в житті, притягувала. Кожен день ви бачили її поряд. Кожен день ви користувалися тими навичками, які дає вам саме математика. Дорога надихнула мене на ідею створення нової задачі практичної математики. І саме в дорозі в мене виникла ідея навчити вас рахувати середню швидкість. Дуже часто я спостерігаю за тим, що учні, рахуючи середню швидкість, беруть усі швидкості, які виникають на дорозі, і ділять на їх кількість. Це неправильно. Середня швидкість, для її обрахування потрібно усю відстань поділити на увесь час, який ми затратимо у дорозі. Але спочатку такий ліричний відступ. Ми зараз їдемо з Нікополя до Дніпра. Я саме з Нікополя, а Дніпро – це наш обласний центр. З Нікополя до Дніпра відстань – 120 кілометрів. І вже більша частина дороги, вона саме так виглядає. Це дуже мене тішить. Вона, для нашого регіону це мега крута дорога. Я слідкувала за спідометром, і ми майже весь час їхали зі швидкістю приблизно 100 км на годину. Але там попереду є такий шматочок 13 км. 13 – таке число. Коли ми долаємо цю відстань, мені завжди хочеться встати і піти пішки. Там надзвичайно погана дорога. І цей шматочок ми приблизно проходимо зі швидкістю 20 км на годину, а то й менше. І я хочу, щоб ми зараз з вами взяли за умову оці конкретні цифри, про які я кажу. Відстань 120 км, є шмат дороги 13 чортових кілометрів, які ми повземо зі швидкістю 20 км на годину, а інша така чудова дорога, там швидкість наша буде складати 100 км на годину. Отож, я умову поставила, кому цікаво, починайте вже працювати, погляньте навколо, дивіться, як круто все. Але я знову до вас з математикою. Повернуся з Дніпра, підемо до моєї студії, розв'яжемо задачу. Усім гарного дня! Розв'язуємо задачу. Дорога на Дніпро. Шлях з Нікополя до Дніпра становить 120 кілометрів. Більшу частину дороги автомобіль рухається по відремонтованій трасі зі швидкістю 100 кілометрів на годину. А ділянку дороги без ремонту, яка складає 13 кілометрів, повзе зі швидкістю 20 кілометрів на годину. Визначте середню швидкість автомобіля на всьому шляху, відповідь округлити до десятих. Відразу нагадаю, що середня швидкість – це відношення усієї відстані до часу, за який вона пройдена, до усього часу. Спочатку нам потрібно знайти частину відремонтованої дороги. Тобто, якщо в нас відомо, що весь шлях 120 км, а 13 км – це без ремонту, тоді відремонтована частинка дороги складає 120 мінус 13 – 107 км. Позначимо S1. Потім визначимо час, який автомобіль витратив на саме цю частинку. Оскільки ми знаємо 107 км – це відстань, у нас відома швидкість 100 км на годину, згадайте, час ми рахуємо, поділивши відстань на швидкість. Отож, другою дією 107 ділимо на 100, маю 1,7. Я зараз не розповідаю, як рахувати. Це ми з вами зробимо, готуємо курс по тренуванню обчислювальних навичок. Обов'язково усіх навчу рахувати. Це я позначила Т1. Далі порахуємо Т2, всі розуміють. Це час, який автомобіль витратив на частинку дороги 13 км. 13 км – це відстань, 20 км на годину – це швидкість. Отож, маємо, що час дорівнює 13 поділити на 20 – 0,65. Хто діле в стовпчик, хто діле на калькуляторі, бажано робити це без калькулятора. До речі, ви ж не чекаєте мене, ви ж самостійно вже обрахували, я казала вам, тренуйтеся, рахуйте самостійно. 0,65, до речі, можна ще й записати
час в хвилинах, але от в цьому випадку це легко зробити. Це буде 39 хвилин. Яким чином? 13 двадцятих, домноживши на трійку чисельники знаменник, маємо 39 шестидесятих. Це буде в нас 39 хвилин. Не плутайте, тут не буде 1 година 7 хвилин. Тут трішки довший шлях переводу. Але нам це не потрібно. Оскільки ми маємо 2 десяткових дроби, ми можемо тепер додати і знайти таким чином весь час, який автомобіль витратив на весь шлях. 1,07, додаємо 0,65, маємо 1,72 години. Це той час, який автомобіль витратив, рухаючись від Нікополя до Дніпра. Залишається обрахувати середню швидкість. Яким чином? Ми зараз відстань поділимо на той час, який знайшли. І тут доречно, дійсно, якщо це не ЗНО і не контрольно, вімкнути калькулятор так можна, але кому цікаво, порахуйте в стовпчик. Зараз 120 поділивши на 1,72, ми отримали 69, а далі після коми багато знаків. Це в нас буде нескінченний дріб, але нам потрібно округлити до десятих. Після, дивіться, коми в нас десятий, це 0,7, і далі йдуть 0,06. Оскільки після округляємого розряду в нас йде цифра, яка в нас буде більше 5, це 6, тоді в нас округляємо розряд збільшиться на одиничку. Нагадаю, якщо 5 і більше 5, тоді ми збільшимо на одиничку. Якби було менше 5, залишилось би без змін. Тобто наша остаточна відповідь – середня швидкість 69,8 км на годину. Я впевнена, що ви зрозуміли, як рахувати середню швидкість. Це дуже корисна річ. І ми зробили це з вами на практиці в дорозі. Ми з вами обов'язково зустрінемося і розв'яжемо ще багато різних задач. Ми даємо вам користь, а ви підписуйтесь на наш канал обов'язково. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Це дасть мені знати, що це корисно та потрібно, і ми будемо працювати далі. І до зустрічі!